Голландці не хочуть бачити Україну в Євросоюзі. Більшість на референдумі проти асоціації Києва. Амстердам закликає не панікувати, мовляв, голосування має лише рекомендаційний характер. То які європейські перспективи має Україна на сьогодні, з'ясовували Сабитія. Я дякую кожному, хто проголосував «за». А це сотні тисяч прихильників України в Голландії. Впевнений, що стратегічно ця подія не є перешкодою на шляху України до Європи. Наголошую, ми не звернемо з шляху євроінтеграції. Україну, як і свободу, не спинити. Понад 60% голландців, що прийшли напередодні на дільниці, не хочуть бачити Україну в Євросоюзі. Такі результати голосування за підсумками екзит-полу. Втім, Амстердам заспокоює Київ і запевняє, референдум ще не вирок. Більшість проголосувала проти. Це політичний факт, і тепер нам треба розглянути всі можливі наслідки. Не можна просто ратифіковувати документ, ніби нічого не сталося. Але ми будемо працювати із цим питанням і з нашими європейськими партнерами, і з Україною. Україна на результати екзит-полу просить не зважати. Вітчизняне МЗС сподівається, що Амстердам все одно ратифікує угоду, навіть всупереч думці людей, і каже, це в інтересах усіх сторін. Виходимо з того, що відповідно до нідерландського законодавства референдум має консультативний характер. А отже, остаточне рішення щодо ратифікації угоди після проведення внутрішніх дискусій та процедур ухвалюватиме уряд Нідерландів. Мар'яна Беца, речниця МЗС України. Противників асоціації України з ЄС меншість у парламенті Нідерландів, тож шанси є. Та й прем'єр Марк Рюте обіцяє політичне диво – схвалити рішення, яке б влаштувало всіх. Я за угоду про асоціацію, тому що переконаний, це важливо. Нам потрібно більше стабільності на кордонах Євросоюзу. Також це допомагає розвивати економіку, зміцнювати торгові відносини. Тут йдеться про набагато більше речей, ніж просто вступ до ЄС. Звісно, уряд Нідерландів має врахувати думку народу. Для України це означає відтягування рішення щодо ратифікації. Якщо навіть документ не схвалять, це не катастрофа. Доля асоціації залежить від Брюсселя. Просто тоді Амстердам буде на особливих умовах у стосунках з Києвом. Остаточні результати референдуму оприлюднять 12 квітня. Тоді і буде відомо, чи пустять Нідерланди Україну до ЄС. Дмитрій Клименко, Яна Лук'янець, Сабитія, канал Україна.